Збираємося себе на засідання, ми так? Так. Судик є? Є. Прізвище ваше? Матіюк Сергій. Судове засідання з'явився Кузевич. Кузево. Чи не як на будові судові? Ваша честь, але я перевірила за комісію, а можна заслухати нашого свідка, щоб просто не відволікати його від роботи? Заслуху свідка без позивача, вона нікуди не годиться. Раз тут вважає, що треба відкласти, то я треба відкласти, потім заслухати свідка. Іначе не може бути. Значить, право 23 числа, 12.30. Перейдемо на залежності якраз, на день правдова державного.